І ще 6 маршрутів відновили у Дніпрі. Від сьогодні поїхали автобуси номер 20, 40, 64, 87А, 124А та 136. Рух транспорту у місті запустили майже на 80%, повідомляють у мерії. Росте і пасажиропотік. Утім, його цифри наразі нижчі, ніж до карантину. Тож поки про відновлення усіх маршрутів не йдеться. Кожен день увеличується. Зараз працює около 950 автобусов в городе. Если там по докарантинным нормам, то до карантина 1200 автобусов работало. То есть мы можем сказать, что у нас там порядка 75-80% транспорта до карантинных норм автобусных, 100% электротранспорта, 100% метрополитена, а пассажиропоток еще находится на уровне 50%. Мы на следующую неделю также сейчас отработаем, какие маршруты можно будет выпустить.